Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне. У правоохоронців є версія щодо причини смерті водіїв-далекобійників. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» поступився Дніпру. Одна з версій правоохоронців щодо смерті водіїв-далекобійників – отруєння алкоголем. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. Наразі вже зранку ми маємо результати судово-медичної експертизи тіл загиблих. Встановлено, що у їхній крові у кожного було близько 3,5 промілі алкоголю. Це дуже велика норма. Наразі також їхні біоматеріали направлені на проведення експертизи, на встановлення інших отруйних речовин, які можуть знаходитись у крові. Результати цієї експертизи мають бути 17 грудня. Правоохоронці встановили, водії їли та пили у кількох придорожніх кафе. За результатами свідків, за їх показами встановлені всі об'єкти, де вони купували їжу та алкоголь. І наразі проводиться перевірка зразків алкоголю їжі з усіх цих закладів. Порушено кримінальне провадження за частиною, за 115 Кримінального кодексу України, як то вимагає процедура в подібних випадках. За результатами експертизи в ході слідчих дій можлива додаткова або перекваліфікація злочину. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Факт отруєння водіїв визнали надзвичайною ситуацією. Про це стало відомо сьогодні під час засідання апаратної наради у міськвиконкомі. Я прошу ваше доручення, щоб створити комісію з Держпродслужби, Департаменту економічного розвитку, Управління надзвичайних ситуацій, адміністрацією району, МВС, для того, щоб перевірити ті кіоски, які знаходяться на виїзді, на предмет відповідності продуктів, дозволів тощо. «412 листів з побажаннями до Святого Миколая написали діти з Миколаєва та Житомира. Акцію по втіленню у життя дитячих мрій ініціювала Валентина Ткаченко, голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Це родина Малюженків. Сергій та Юлія виховують трьох доньок. Старша – 12-річна Наталя з інвалідністю. Наймолодша – 2-річна Анна поки не вміє писати. Тому від імені всіх дівчат листа Святому Миколаю писала 8-річна Аліна. Наташа попросила колонку. Наташа попросила колонку, Анюта попросила планшет, тому що їй завжди якісь телефони хочеться потрогати, поклацати. І ми вирішили написати листа і попросити іграшковий планшет. А я голограмку-портфельчик, ну, рюкзачок. Юлія Малюженко розповідає, другий рік поспіль їх родина бере участь в акціях, які влаштовує Валентина Ткаченко. Минулого року побажання дівчат виконали з точністю. Ви знаєте, це дуже важливо, тому що і для дітей, і от таке соціальне, і розвиток, і підтримка. Я їх трошки направляла, допомагала скласти власний лист, ну, щоб поменше помилок було, ну, і підтримувала їх у виборі тих подарунків, які вони хотіли. Старша дівчинка у нас отримала портфель, молодша у нас отримала дитячий планшет. І самая взрослая девочка, очень сложная, она у нас заказала колонку музыкальную. Цьогорічна акція «Свято під Різдво» шоста. Вперше в ній беруть участь не тільки миколаївські діти, а й вихованці інтернату з Житомира. 337 листів з побажаннями написали діти Миколаєва. Це сироти, діти з інвалідністю, з багатодітних, малозабезпечених родин, ті, хто втратив рідних на війні. В цьому році у мене діти. Цього року діти. Вони настільки прості і дійсно є діти, які взагалі не бачили нові, якісні, класні іграшки. Дуже багато іграшок. Дійсно, це лего, лоли, це замки для принцес, це всілякі колонки USB, щоб слухати музику. Тому що це модно у молоді. Це скейти, велосипед, ролики трохи є. В основному це іграшки. Два подарунки, розповідає Валентина Ткаченко, специфічні. Вони ж і найдорожчі. Тому виникло побоювання, чи брати листи з такими побажаннями.
Це потрібно було родині, необхідно просто. Ми розуміли, що вони не зможуть відкрити збір, зібрати грошей. Це був масажний стіл. Так, це незвичний подарунок, але це життєво необхідний подарунок, тому що дитина з ДЦП. Також другий незвичний подарунок, який ми побоювались брати, це слуховий апарат. Багатодітна родина. Молодша не стоїть, не ходить, ледь сидить. Середня нормально все, а старша їй 10 років, вона глуха. Тобто дитина не чула 10 років. Знайшлась людина, вони пішли до медтехніки, щоб перевірити, що апарат дійсно підходить, щоб відповідав всім критеріям, щоб на дитяче вушко підходив. Понад 20 подарунків цього року передали благодійники з Австрії. Катерина Зеніна родом з Миколаєва, зараз живе у Відні. Долучилася до акції, побачивши посилання на групу фонду у Фейсбуці. Розповіла близьким, приєдналися і вони. Жінку ми записали скайпом. Я спеціально нікого не підключала. Єдине, я розповіла своїй родині. І от вони мене підтримали. Кажуть, давай, ми теж можемо щось придбати. Давай нам посилання на сайт, подивимось. Потім я зробила пост у Фейсбуці, і дехто з близьких друзів тут, в Австрії, відгукнулися. Написали, що теж хочуть взяти участь. Хтось взяв одну дитину, хтось дві, а хтось сім. Так зібралась велика посилка. Миколаєві папа сказав, що без проблем забере її та передасть Валентині. Ось так, з двох подарунків стало більше 20. Станом на 14 грудня всі 337 миколаївських дітей та 75 житомирських охоплені благодійниками. Понад 70% подарунків вже на складі благодійного фонду. Особисто їх вручатимуть дітлахам 22 грудня в урочистій обстановці. Валентина Ткаченко говорить, заздалегідь просила не запаковувати подарунки, щоб діти одразу бачили, отримують саме те, про що мріяли. Марія Савицька, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 7-ї поразки у чемпіонаті України. Команда Віталія Чернія вдруге у сезоні програла Дніпру, цього разу на виїзді. Першу половину матчу виграли «Корабели» 44-54. Більше половини командних балів на рахунку американського новачка Миколаєва Квентіна Петерсона. За перші дві чверті атакувальний захисник набрав 30 пунктів. У третій чверті ініціативу перехопили господарі. Вони виграли 10-ти хвилинку з рахунком 32-13. 9-очкової переваги дніпрянам вистачило. Відігратися Миколаєву не вдалося. Підсумковий рахунок 94-87. Квентін Петерсон встановив новий рекорд результативності сезон 2019-2020 серед усіх гравців. На рахунку американця 48 очок, до яких він додав 7 підбирань, 4 результативні передачі і 3 перехоплення. Ця поразка стала 7-ю у 11 зіграних матчах. У турнірній таблиці Дніпро 3-й, Миколаїв 8-й. На цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску о 19:00. До зустрічі!